Росіяни можуть продовжити масовані ракетні обстріли України. Про це заявили в Інституті вивчення війни. Його експерти зазначають, масована атака напередодні наймовірніше стала кульмінацією кількох місяців експериментів РФ з різними комбінаціями безпілотників і ракет. Росіяни регулярно змінювали також траєкторію запуску. Крім того, масований обстріл 29 грудня – ще й спроба випробувати українську протиповітряну оборону. У мережі є відео, як російська ракета випускає теплові пастки, щоб заплутати українську ППО. Детальніше про ракетний потенціал РФ, роботу санкцій, а також про питання мобілізації в Україні ми поговоримо з нашими гостями в студії. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, та Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Вітаю вас, панове. Дякую, що прийшли до нас у студію. Отже, обстріл 29 грудня, який відбувся вчора, це такий один з найпотужніших, найсильніших обстрілів росіянами України за весь період повномасштабного вторгнення. Як ви вважаєте, це, так би мовити, така одноразова акція, як помста за те, що от ми вдарили по десантно-штурмовому кораблю «Новочеркасськ»? Будь ласка, пане Олександре. Звичайно, не одноразова. Її так не можна сприймати. Справа в тому, що вона системний характер має. І для мене абсолютно це очевидно, тому що те, що ми з колегами аналізували і оцінювали, і прогнозували з точки зору таких обстрілів, воно так і відбувається. Тому що, зверніть увагу, Росії потрібен був час для того, щоб накопичити певний ресурс. Вони це зробили. Так, це зайняло більше часу, тому що можливості і обсяги виробництва дещо зменшились. Вони є, але вони зменшились. Відповідно, вони взяли паузу накопичувати. В цей час вони чим скористалися? Ви знаєте, у нас були чіткі прогнози і говорили про те, що загрози збільшення ракетних обстрілів в осінньо-зимовий період є. Вони значні. Президент говорив, очільник воєнної розвідки, всі говорили. А ворог за цим спостерігав. І на цьому тлі вони поки накопичували, вони намагались робити вкиди, що от зараз щось буде. І їхня стратегія зараз в чому в цих обстрілах? Бити ось так, як вони вдарили, вони можуть зробити ще 2-3 рази, максимум 4. Далі їм потрібно знову місяці зо три для того, щоб це накопичити. Або вони можуть розділити цей запас, який є, на більшу кількість обстрілів, але меншою кількістю ракет. Але зараз, вочевидь, те, що відбулося, наприкінці року їм тут багато чого співпало. По-перше, їм треба було до кінця року відстрілятися, банально через те, що вони подають звіти відповідні. Про це мало говорять, але це наверх іде, командування, що ж ви зробили? Друге, їм треба було продемонструвати, щоб аналітики Інституту вивчення війни сиділи і вивчали, а як же ці обстріли змінюються. Вони дійсно змінилися. Як вони змінюються? Змінюється комбінація типу застосування ракет в різний час. Ви бачите, що... Але особливості спільні. Шахед, балістика, крилаті ракети. Або навпаки. Вони змішуються, ці комбінації. Вдарити по всій території України. Мета абсолютно терористична. Якщо подивитися, виключно терористична мета. І далі сказати, що ось так тепер буде завжди. Раз на тиждень мінімум. От дивіться, бійтеся нас, тому що ось так ми будемо діяти. Ну так не буде. Тому що можливостей так обстрілювати їх немає. І ворог зупиниться на певному етапі після того, як він, ризики того, що це повториться, є. І треба розуміти людям так само, що розслаблятися зарано. Тому що війна триває. Тому що у ворога є ще можливості наносити такі удари. Мене, відверто кажучи, знаєте, дещо дивує, коли запитують і кажуть, а що ж це стало, ну, знаєте, такою передумовою? Сама війна, сама агресія, вона є основною причиною передумови. Звичайно, можна це все іншою причиною, скажімо так, підтвердити те, що вдарили наші сили по Новочеркаську, а там 74 загиблих росіянин, розумієте, моряки військові. І їм, вони заручники ж своєї ситуації теж. В Росії ж вибудована система, коли просить крові. І дай щось, кинь якусь кістку. От вони це внутрішньо в Росії, вони це будуть подавати так. Але ми ж не маємо бути заручниками і учасниками внутрішньоросійського дискурсу. Ми розуміємо, що природа цих обстрілів, вона зовсім інша. Але тут дуже цікаво, і ви це зазначили, що під час цього обстрілу росіяни задіяли абсолютно весь спектр свого озброєння. Це і шахеди, і крилаті ракети різних типів. Пане Валентине, як ви вважаєте, чому демонстрація саме такої от військової потужності? Так я би сказав, що це демонстрація військової непотужності. Тому що давайте порівняємо обсяги подібних обстрілів рік тому
і результати, яких вони тоді досягали, результати, яких вони сьогодні досягли. Тобто це про те, що сказав пан Олександр, так, санкційний тиск, безумовно, зменшив їхню здатність продукувати і відтворювати певні види озброєнь, але не звів до нуля. Ну, тому раніше у них були певні запаси, які вони ми використовували. На сьогоднішній день їм треба ж з одного боку підтримувати якісь запаси, з іншого боку використовувати певні обсяги, бо якщо б вони одну-дві пускають, це взагалі безглуздо, бо це збивається зараз, ну, майже 100% ймовірністю. Ну, тому я би не сказав, що вони там щось продемонстрували. От то, що Олександр також сказав, що військові ж аналітики зараз по всьому світу, да, є математичні моделі, аналізують, роблять висновки, роблять моделі, роблять прогнози. І я думаю, що цей обстріл він не додав їм, да, в скарбничку плюсів. Я думаю, що швидше за все додав плюсів в скарбничку ППО засобів. Да, і ті методиці, яка використовується Збройними силами України, бо ми розуміємо, що є певні засоби, а є певні способи їхнього використання. І так само, як вони вчаться обходити наші методики, так само ми вчимося протидіяти їхнім методикам. Це математика, є математичні моделі. А скільки вони зараз виробляють ракет? Тому що раніше ми говорили про те, що ну, в районі 70 на місяць. Ну, я не знаю, скільки вони виробляють ракети. Я думаю, що достеменно вам ніхто не скаже, окрім тих людей, які це знають, але й вони не скажуть, тому що це є інформація з обмеженим доступом. Та інформація, яку оприлюднював, ну, зокрема, керівник ГУР, він говорив про те, що суттєво зменшилася їхня спроможність. Скільки це в штуках? Ну, я думаю, що ну, навряд чи це достеменно можна встановити. Але однозначно їх, по-перше, лишилося менше на складах, раз, і два, зменшилася їхня спроможність ці ракети створювати. Не зникла. Розумієте, у нас в Україні чомусь люди думають або все, або нічого. Ні, просто зменшилося. Причому це все також є результатом санкційного тиску. Але треба розуміти, що так само, як світ і Україна, да, оця комісія Єрмака Макфола, шукають механізми, як зробити санкційний тиск максимально ефективним, росіяни шукають спосіб, як обійти цей санкційний тиск. І треба розуміти, що ну, ми живемо в умовах капіталізму. Тобто, і якщо є попит, є пропозиція, і є кримінальні структури, є транснаціональна злочинність, яка, усвідомлюючи всі потенційні вигоди, це надприбутки, готові ризикнути, вони це роблять. Тому постійно ведеться розмова про вторинні санкції, до речі, Байден нещодавно заявив, і, здається, там ввели, да, навіть вони санкції проти цілої низки суб'єктів, які допомагали росіянам обходити санкції. Тому, ну, це протидія, це теж також, що сказав колега. Ну, це війна, тобто це не є... Є таке поняття, як гра з ідеальним сценарієм. От, наприклад, шашки. Це гра з ідеальним сценарієм. Або хрестики-ноліки. Гра з ідеальним сценарієм. Це якщо я дотримуюся певного алгоритму дій, я гарантовано виграю або щонайменше не програю. Тобто мій опонент не може тому завадити, бо від мене лише залежить, чи не припускаюся я помилок. Шахи наразі є нібито грою без ідеального сценарію. Тому війна – це без ідеального сценарію. Тобто як би ми не дотрималися якогось алгоритму, це не означає, що від протилежного боку нічого не залежить. Тому, ну, на жаль, да, треба змиритися. Де війна? Пане Олександре, а як ви вважаєте, як от санкції вдарили по ВПК Росії? Знаєте, я буквально два слова скажу. Дивіться, ми не можемо рахувати точно і сказати кількість виробництва. Ну, це ми можемо дуже приблизно говорити, орієнтовно близько 100 ракет крилатих на місяць. Але ми можемо рахувати, виходячи з розташування літаків, які є на аеродромах в готовності до застосування, розрахункову кількість залпу того, що може бути застосовано. Або того, що підвозиться, і потім можна простежити по супутниках, розвідка партнерів, все це аналізується. В комплексі я вам можу сказати, що таких ракет, загальна кількість крилатих, була близько 400 готових до застосування станом на минулий тиждень. І цей гіперзвуковий кінжал близько 80. Це загально все ще. От рахуйте за такого рівня атак, які були, з такою кількістю, наскільки це може ще Росії використати. Розрахункова оцінка готовності. Що стосується санкцій, вони впливають. Ви знаєте, в Україні багато хто зараз, ну, от аналітики, я в тому числі, аналізуємо деякі аспекти, як впливає той чи інший механізм санкційний і де Росія намагається взяти, компенсувати. Ну, наприклад, якщо проаналізувати все, що Росія виробляла, її ВПК, до 2014 року, ви побачите, там була структура України, там була структура інших країн.
Після 2014-го анексії Криму пішли перші санкції, понад 800 елементів їм треба було імпортозамістити. У 2015 році була статистика, що замінили 17, а потім перестали публікувати. Тобто відкритий доступ вони перестали це давати. Але є такі моменти, от ми зараз їх простежуємо, наприклад, по кораблях. Вони не можуть замінити і компенсувати відсутність українських, французьких технологій. От не можуть на сьогоднішній день. З двигунами у них проблема є все. По іншим, те, що вони можуть. Тобто, я можу сказати так, підсумовуючи, високотехнологічно їм дуже важко компенсовувати, тому що цього вони не виробляють. Це треба завести різними схемами. Хтось дасть тобі таку можливість, але це не промислові масштаби, розумієте? Завести промисловими масштабами складніше. Але, на жаль, це є. На жаль, є окремі країни, які допомагають, або, скажімо так, не допомагають, мають дуже ліберальний механізм контролю, експортного контролю озброєння і технологій подвійного призначення. Наприклад, Туреччина, наприклад, Об'єднані Арабські Емірати. Через Киргізію, наприклад, багато завозиться, Казахстан. Це завозиться начебто на ці ринки, а потім через посередників ланцюжки, де ти втомишся розплітати клубок компаній, контрагентів, хто кому де продав, і воно заходить. І розумієте, в чому особливість санкцій? Санкції, вони важливі, але санкції – це ти завжди в ролі наздоганяючого. Тому що санкції обійшли, і це вірус, а ти як антивірусна програма, хочеш знайти проблему, вони працюють. Але, на жаль, треба сказати так, що без таких жорстких ембарго на технології подвійного призначення чи на інші, вирішити на 100% цю проблему складно. Але помітно вже відкат ворога на те, що вони відходять з БМП-3 на БМП-1, на інші моделі, розумієте? Тобто з артилерії в них стає важче. Раніше вони по 24 виробляли машини на рік передових САУМС та С. Зараз відійшло до того, що виробляють 9. Ну, це теж 9, але все одно це менше. Тобто, по кожному можна аналізувати види озброєнь, але проблеми є. Хоча, на жаль, варто визнати, не настільки катастрофічні, як би нам цього хотілося. Давайте далі поговоримо про ситуацію на фронті, а точніше, на найгарячішій ділянці фронту, на Авдіївському напрямку. Отже, росіяни продовжують тиснути по всій лінії фронту. За даними Генштабу, за минулу добу 56 бойових зіткнень. Найскладніша ситуація традиційно на Східному фронті. Ворог намагається прорвати лінію оборони одразу на декількох напрямках. Це Куп'янськ, Лиман, Бахмут. Всюди спроби штурму. Не покидає ворог намірів оточити і Авдіївку. Більше про оперативну ситуацію там і питання мобілізації обговоримо з Дмитром Лазуткіним, начальником служби зв'язків з громадськістю 47-ї окремої механізованої бригади. Пане Дмитрі, я вас вітаю в нашому ефірі. Моє вітання. Пане Дмитре, тож перш за все, давайте поговоримо про оперативну ситуацію на Авдіївському напрямку. Як зараз там діють росіяни? Розкажіть нам, будь ласка. Зараз вони атакують невеликими групами, десь до відділення, іноді за підтримки артилерії та мінометів 120-х. Подекуди застосовується і броньована техніка, але після того, як розбили їхню колону з 10 БМП-3 і кількох танків, все-таки вони в такій кількості вже не застосовують броньовану техніку кілька днів. Тому це переважно піхотні групи, 114-та мотострілецька бригада, яка сформована з мешканців окупованої частини Донецької області, якраз поблизу Степового працює ще одна бригада там з Сибіру, 15-та бригада гвардійська мотострілецька тисне на Авдіївський коксохімічний завод, який тримають наші оборонці, і там біля паркану і знищують доволі велику кількість окупантів. Взагалі їхні втрати і надалі значно перевищують наші, тобто вони там зазнають дійсно шалених втрат, але продовжують намагатися принаймні виконати свою задачу, обійти, оточити Авдіївку. Пане Дмитре, зараз ми в студії будемо обговорювати дуже важливу тему з експертами. Це питання мобілізації от нового законопроекту. Яка ваша точка зору? Наскільки вона нині необхідна, ця мобілізація? Ну, потрібне поповнення військам, тому що люди втомлюються, тому що дуже важко і навіть психологічно дуже важко. Окрім того, є ще хвороби, є ще поранення, тобто об'єктивні чинники, санітарні втрати в тому числі. Тому ну, люди потрібні і на передовій, і в підрозділах, які є допоміжними, тиловими. Тому, вочевидь, мобілізація має якось посилюватися, а яким же чином мотивувати людей, яким чином заохочувати, тут треба застосовувати різні методи, і мені здається, люди мають відчувати мотивацію. Мені в цьому сенсі подобається
програма, яка пов'язана з рекрутингом, передусім, коли людина сама може обирати спеціальність, коли людина сама може обирати те, що їй ближче, свій фах, свої знання, свій хист, свій талант застосовувати в лавах Збройних сил України. Мені здається, це класно. Яким чином це працюватиме, наскільки ефективно все-таки, бо тут, я думаю, що будуть певні проблеми виникати і по ходу. Але хочеться, щоб це працювало саме так. Саме так. Щоб поменше було примусу, побільше мотивації. Дякую вам дуже, пане Дмитре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Дякую. Я нагадаю, це був Дмитро Лазуткін, начальник служби зв'язків з громадськістю 47-ї окремої механізованої бригади. Отже, панове, законопроект про мобілізацію. Володимир Зеленський наголосив на тому, що необхідно ще десь 400-500 тисяч призвати до лав Збройних сил України. Як ви вважаєте, така цифра людей призвати їх взагалі можливо буде зараз чи ні? Пане Олександре. Розумієте, ну давайте так конкретизуємо. Я думаю, мова стоїть і йде не про те, щоб зараз це зробити. І про це сказав головнокомандувач Збройних сил України. Він сказав, що є план. Так, мобілізаційних заходів, грудень, січень, тощо, поетапний, звичайно. І дивіться, воно не може працювати по-іншому, тому що є речі, такі як підготовка підрозділів. А ви чули, що ми пропускаємо 10 бригад, про це теж сказало військове командування. 10 бригад – це максимум 60 тисяч, за найбільшою чисельністю штату бригади 6 тисяч, хоча вони менші. Тобто треба розуміти, далі нам треба полігони країн НАТО використати. Нам треба відправити туди людей навчатись, де дуже багато так само навчаються, підрозділів, починаючи від Британії, закінчуючи Польщею і Чехією. Тобто це цей момент, який є. А по-друге, ми не можемо всього оцінити, тому що ми не знаємо всіх деталей планів по резервам, їх стану, забезпечення зараз готовності і мобілізації, як вона проходить загалом. Розумієте? Тобто ця інформація з обмеженим доступом. Без цих вихідних даних всю оцінку дати складно. Але якщо ми керуємося тим, що озвучив президент України і тим, що говориться, я вам скажу наступним чином, що ось ця поетапність, вона має просто передбачати що? Що одна група готується, проходить підготовку, а ми маємо готувати, у нас передбачено законодавством, що 5 тижнів. Я просто хочу нагадати і наголосити, що коли є випадки, от люди кажуть про те, що хтось зловживає, там якісь окремі випадки, треба не забувати, що мобілізований це теж не хтось, знаєте, це не, вибачте, не худоба, кого можна отак кидати. Це людина, яка має права, яка може сказати про те, що якісь мої права порушені, і я не підготовлений. Нехай це, і не треба соромитись про це говорити. Всі зацікавлені в тому, щоб у нас були підготовлені люди. Повірте мені, нормальні командири, офіцери, вони всі зацікавлені. Їм не потрібна людина, яка не підготовлена. Тому підготовка – це дуже важливий момент. Наступний момент. Я підтримую те, що сказав міністр оборони Умєров, коли він сказав про те, що він категорично проти, щоб мобілізацію сприймали як покарання. А ми повинні відійти від цього і сказати, що є чіткі умови. Перше, друге, третє, четверте, п'яте. Є перелік посад, яких зараз найбільше потребуємо ми. Хто готовий, будь ласка, бачить себе, ідіть сюди, давайте працювати тут, беріть відношення, давайте рекрутинг сюди. І наступне, що важливо, що я бачу, якщо ми відштовхуємося від цього конкретного законопроекту, я взагалі не хочу входити в дискусії, мобілізація потрібна чи ні, у нас діє указ відповідний президента. Ну, тобто, це взагалі не тема для дискусій. А що по закону я можу сказати? Те, що я бачив і ці пропозиції я озвучував і наголошував і казав. А що мене непокоїть і що звідти треба забрати? Перше, забрати звідти обмеження прав без рішень судів. Вибачте, не можуть суди обмежувати права громадян. І у нас суддями з'являється начальник ТЦК, який на рівні судді може обмежити ваше право керування транспортним засобом. Конституційне. Друге, це вирішити питання з врученням повісток. Так, як воно прописано, що просто ми вам відправимо на імейл, і ви вважаєтесь повідомленим, воно теж може не працювати, не буде підтвердження. Третє, що треба зробити, забравши ось ці всі обмеження, які є, виписати чіткий мотиваційний пакет і план зрозумілий по рекрутингу так само, чого не зроблено. І, в принципі, тоді його можна буде ухвалювати. Всі решта і дискусійний пункт, звичайно, це особи з інвалідністю. Тобто це, розумієте, боротьба, хто краще оцінить, військово-лікарська комісія чи МСЕК при присвоєнні інвалідності. І там можуть бути питання, але до переліку захворювань закон не підходить, це, до речі, теж багато хто не знає. Тобто все одно перелік конкретний
захворювань, він визначається Кабінетом міністрів, і наказами Міністерства оборони і Міністерства охорони здоров'я відомчими. І там є перелік, і він конкретний там по кожному. Тобто це не змінюється законом. Але питання теж є, тому їх треба проговорювати. А фінансове питання, чи вистачить у нашої держави для мобілізації такої кількості людей, пане Валентине? Ні, та людей вистачить. А чи вистачить фінансової спроможності, то питання складається з двох частин. Аспект номер один – це здатність, власне, нашої вітчизняної економіки. Відповідь, мені здається, є очевидною. Ні, не вистачить. Питання, відповідно, друге. Чи можемо ми розраховувати на підтримку нашої економічної спроможності для забезпечення мобілізації такої кількості людей? Мені здається, що відповідь також наразі є очевидною, і на роботу української дипломатії, останні заяви, які лунали і зі Сполучених Штатів, і з Європейського Союзу, говорять про те, що ми не безпідставно сподіваємося на їхню підтримку. Якщо їхню підтримки не буде, то це потягне за собою зіткнення суворої реальності. Чи означає це, що ми повинні будемо тоді відмовитися від цих мобілізаційних планів? Ні, не повинні все одно, тому що є пріоритетні завдачі все одно. Це означає, що ми стикнемося з додатковими економічними складнощами. Тому що якщо ми програємо цю війну в результаті того, що нам не вистачить кадрового потенціалу, зброї, бажання битися, то означає, що будемо, як в давньому ці прикрасті, лихо переможені. Тому я би тут, розумієте, в чому справа? От Олександр сказав, що він не хоче обговорити питання мотивації, бо є мобілізація, бо є відповідний указ президента, а я з інших причин не бачу доцільності обговорювати питання необхідності мобілізації, бо є об'єктивна необхідність. Це не чиясь забаганка. І коли говорять про необхідність захисту там держави, то мені здається, що це не зовсім правильна постановка питання. Йдеться про захист своїх дружин, своїх доньок, своїх сестер, своїх квартир, своїх машин, свого бізнесу. Розумієте, якщо самці не хочуть захищати своїх самиць і бананові кущі, то приходять інші самці, які забирають їхні бананові дерева і їхніх самок. Так, на жаль, влаштоване суспільство. І держава – це є лише певним інститутом, який допомагає цим самцям і самкам створити певні інститути і інструменти, які дозволяють їм більш ефективно відбивати агресивні зазіхання ззовні і долати внутрішні суперечності зсередини. Це так працює. Тобто люди, багато цього, хто не розуміє. Ми на сьогоднішній не обираємо між, миром і мобілізацією. Ми обираємо між смертю і мобілізацією, тобто між гарантованою поразкою і смертю, і можливістю вижити. Мобілізація – це шанс вижити. Отак треба ставити питання. А у вас є зауваження до цього законопроекту? Тому що, як би там не було, він викликав резонанс в суспільстві. Дивіться, до цього законопроекту є купа зауважень суто юридичного характеру, які стосуються, зокрема, і узгодженості з Конституцією України. Але я не хотів би, щоб цей законопроект, пункт перший, став предметом політичних спекуляцій. І, по-друге, щоб він не став способом боротьби за симпатії ухилянтів. Розумієте, в чому відмінність? Ми говоримо про те, в який спосіб ми повинні забезпечити належне виконання громадянами України їхніх конституційних обов'язків. У громадян України є не лише права, є і обов'язки. І зрозуміло, що баланс має бути знайдений. Але в жодному разі мені не хотілося, щоб хтось почав би уникати виконання обов'язків, посилаючись на, грубо кажучи, якісь нюанси. А на превеликий жаль, це вже сьогодні спостерігається. Як каже один мій приятель, Роман Костенко, в якій, до речі, воює. Народний депутат і воює. Це до дискусії про тих, хто нехай депутати воюють, а нехай там, воюють СБУ. СБУ, до речі, також воює, біля 500 одиниць техніки ворожої за минулий рік знищили. Нехай поліція воює. Поліція також воює, відповідні є підрозділи. Плюс вони виконують ці всі стабілізаційні заходи, коли на деокупованих територіях. Воюють. Тобто, і коли люди зазвичай таке все говорять, це означає, що вони
шукають привід для того, щоб не виконувати свої обов'язки. І я нагадую, уникнення мобілізації і уникнення виконання своїх обов'язків – це такий самий злочин, як крадіжка, зґвалтування, вбивство і тому подібні речі. За всі ці речі має бути передбачена відповідальність. Але я погоджуюся з Олександром, що винуватість чи невинуватість повинні встановлювати суди. Але відповідальність має бути. Тобто не може бути, бо я чекаю незабаром, може хтось ще пробашляє бабло, і хтось з талановитих українських письменників напише щось на кшталт «Прощавай, зброя!» Про те, як якийсь український, я не знаю хто, барига з базару, з такої золотої цепочки, вдягає на себе сукню і перетинає румунський кордон. Бо він пацифістом виявився. Пане Олександре, а як щодо питання демобілізації? Тому що це питання теж обговорюється і воно розглядається. Як його треба вирішити? Бачите, я ще скажу два слова. Розумієте, в чому питання? Всі ці речі, які є, треба комунікувати. Я розумію, що багато хто із представників, зокрема, нашого державного апарату, не хоче це робити, тому що це, ну, вони ж самі розуміють, тема непопулярна. Ну, можливо, непопулярна ще й через те, як вона комунікується, як вона... Я вам скажу, що дуже багато заходів, от у мене є розуміння, як можна було б зробити, спробувати змінити і покращити. І в тому числі не робити їх тільки виключно, як там, щоб складалось якесь враження репресивного характеру. І над цим треба працювати. От дивіться, треба чесно сказати про демобілізацію. Це от буде така непопулярна думка, я собі розумію, що я її скажу. Її треба робити. Взагалі є поріг, розумієте, є поріг перебування, от подивіться, доктрини будь-якої армії світу і досвід війни, навіть тих, хто воював. Людина не може перебувати на нулі постійно. Її треба міняти, навіть якщо вона служить постійно, вона пробула 45 днів, 50, 60 днів. Треба замінити цей підрозділ на інший, а ці мають піти на відновлення боєздатності, на навчання, відійти. І це треба забезпечити. Але ще є інше питання, що є ті люди, які по 45 днів сходили вже 450 разів, вибачте, чи там 100 разів. І що робити з ними? Тобто вони ж теж постійно змінюються. І отут, звичайно, постає питання, що їх треба відпускати, так, на відпочинок, щоб вони йшли, займалися справами тут в тилу, а їх змінювати. Але щоб їх змінити, вам кожен військовий і командир скаже, що мені треба гарантія, що прийдуть на їх місце люди. Друге, мені треба гарантія, що прийдуть навчені. Це теж важливий момент. Третє, мені треба гарантія, що прийде хоча б не менша кількість, ніж я відпущу. В ідеалі, звичайно, кожен скаже більше, тому що всі перестрахуються, вони ж не знають, якої якості прийде поповнення, розумієте? І тому це питання, яке все одно буде розтягнуте в часі. Я кажу це відверто, його неможливо провести одномоментно. Але за умови, що буде чіткий набір, і буде доформовуватися штат бойових бригад і частин в першу чергу, тому що це їх стосується. Бо тил, розумієте, от і це теж треба розділити. Ми повинні в першу чергу сказати про бойові бригади, тому що тилове забезпечення, ну слухайте, це інші умови служби, відверто. А от давайте далі поговоримо про це з нашим теж гостем нашого ефіру. І поговоримо про альтернативу мобілізації. Отже, рекрутинг. Чи працює цей зараз механізм? Ми це й обговоримо з Олександром Бородіним, пресофіцером 3-ї штурмової бригади. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Пане Олександре, у нас от в студії зараз відбувається дискусія стосовно мобілізації. Хотів би у вас спитати про рекрутинг. 3-ю штурмову називають таким зірцем цього процесу. Розкажіть, як вдалося налагодити цей процес? Ну, тут це комплексний такий підхід. Пов'язаний він з тим, що багато людей мають міфи про служіння в армії, взагалі, що таке бути військовим, і їх треба розбивати. Так, це не означає, що це там не складно. Це складно, це загроза для життя і таке все, і таке інше. Проте міфи в більшості, вони достатньо такі, скажімо так, нереалістичні, тому що вони складаються з того, що люди розуміють, чим розповідають знайомі, що вони дивляться в кіно, в ЗМІ. І вони складаються така якась каша, яка насправді не сильно похожа на правду. І тому тут є медійна складова, в якій ми намагаємось показати війну максимально схожу, як вона є. Є практична, називаємо так, це офлайн складова. Ну, до прикладу, як тиждень штурмовика, коли людина без зобов'язань. А це, до речі, дуже важливий елемент, тому що коли вступає в армію людину, немає оцього середнього моменту, скажімо, тестового. Тобто ти або цивільний, або вже військовий і без варіантів.
А от тиждень штурмовика – це спроба, от, щоб людина прийшла і тиждень прожила як штурмовик. Ясна річ, це не, вона не потрапляє на фронт, вона знаходиться в тилу, але хоча б на рівні побутовому, фізичних навантажень, ну і взагалі дисципліни військової, вона може для себе зрозуміти. І саме головне, що в будь-який момент може піти, ніяких зобов'язань вона не має перед нами і перед армією. От такими підходами, скажімо так, частково, можливо, як це роблять там комерційних структурах, можливо долучити і розбиватися міфи. До прикладу, після тижня штурмовика більшість людей кажуть, ну, я думав, що буде гірше, ну, в сенсі, буде складніше для мене, чи я не думав, що я не готовий для цього, а виявилося, що готовий. Тобто, отакі моменти дуже важливі. А враховуючи от ваш власний досвід, окрім піхотної складової, де може ще реалізувати себе рекрут? Дуже багато. Це, до речі, третій такий пункт, можна зазначити, що більшість, ну, як уявляють, часто люди кажуть, я там буду, там, от я мене демобілізують, тобто ще мобілізують, і я буду там копати окопи на нульовій лінії через тиждень. Ну, по-перше, це не так, тому що проходить щонайменше у нас дуже велика кількість часу на підготовку, це місяця, а не тільки на базову підготовку, там, умовно, КМБ, а ще й додатково. А по-друге, дивіться, піхота, це дуже широкий, ну, це назва, скажімо так, дуже об'єднуюча велика кількість різних напрямків. От. Це з одного боку. По-друге, є аеророзвідка, є взагалі робота з дронами. У нас зараз на цей напрямок сильно ми працюємо і розбудовуємо нові підрозділи всередині бригади. Є артилерія, є велика кількість тилових служб, а на тилу ми беремо більше західну модель, в якій насправді нам на одного бійця декілька тиловиків. Тобто, щоб він був одягнений, все логістика працювала, все підходило, БК підходило. Це дуже важливо, особливо, як коли ти у тебе напрямок штурмовий. Тому насправді людина, якщо вона йде в армію, то у неї багато варіантів реалізуватись відповідно до її навичок. Але я хотів би зазначити, що враховуючи зараз і мобілізацію, і таке інше, зараз ідеальний час для того, щоб самому вибрати, куди ти хочеш, який підрозділ і на яку, власне, напрямок роботи. Краще не очікувати повістки, а краще проявити ініціативу в цьому. А от стосовно мобілізації, ваші особисті думки стосовно цього законопроекту? Ну, скажімо так, такі законопроекти це розглядає політична наша складова, тому мені важко як військовослужбовцю це сказати. Але я розумію, що армії люди потрібні. Я розумію, що війна йде на витривалість в якомусь плані. Ну, це суб'єктивна оцінка, але все ж таки, це вже другий вірик війни. У ворога дуже велика кількість ресурсів, і ну, вони нам потрібні люди, всім потрібні люди, це ясна річ, тому що час іде. Тому тут скоріше питання до цивільних, які трішки не розуміють цього і, ну, скажімо так, намагаються не приймати реальність таку, яка вона є. Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Дякую. Я нагадаю, це був Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї штурмової бригади. Пане Валентине, ну от пан Олександр зараз сказав про те, що є можливість, не треба чекати повістки, а є можливість прийти і вибрати те, що ти хочеш. Як вважаєте, рекрутинг – це альтернатива мобілізації? Це лише один з варіантів і доповнення. Тобто я не вірю, що в умовах масових армій і в умовах такої чисельності Збройних сил можна повною мірою вирішити задачі забезпечення людьми всіх необхідних ділянок, які важливі для самооборони. Ну, тобто це лише один з можливих варіантів. Я просто схильний думати, що саме завдяки цьому механізму можна підготувати найбільш вмотивовані і найбільш боєздатні підрозділи. Оцим я погоджуюся. І якраз це третя окрема штурмова бригада, вони якраз є яскравим прикладом цього. І тут не остання роль відіграє ще й питання престижу. Ну, тобто престижність, да, грубо кажучи, коли не завжди ти можеш навіть потрапити туди, куди ти хочеш потрапити, бо ну, є певні обмеження. Бо ну, так влаштована просто людська спільнота, що якщо ти можеш без проблем долучитися до якоїсь спільноти, то ця спільнота не є дуже цінною. Цінуються якраз ну, спільноти з обмеженим доступом. Тому є оці всі обряди ініціації, зокрема. Є оці от входження, про які ну, говорив, да, пан пресофіцер. До речі, пресофіцер, да? Нікому нічого не говорить про це. Тобто пресофіцери також необхідні в Збройних силах. І тут я хотів би зупинитися на ще одному важливому моменті. Олександр почав про це говорити. Що спочатку
не йдеться про те, щоб всіх зараз взяти і всіх відправити в штурмовики. Мова є мобілізаційні заходи, так, якщо ми вже на те пішло, маємо говорити. Що це означає? Спочатку ми маємо встановити мобілізаційний потенціал. Зрештою, повинні знати, скільки людей, які вікові категорії, який стан здоров'я, які військово-облікові спеціальності, правильно? Тобто на кого у разі необхідності може розраховувати командування Збройних сил України. Далі, після того, як ми сформували просто дані про тих, хто є, кого нема, вас же ніхто не мобілізує зараз. Вам говорять, прийдіть в центри комплектації і звірте дані, які на вас там є. Ну, якщо люди собі не уявляють, це ж навіть нема цифровізації. Да? Тобто це птеці такі картонні, які там, я не знаю, їздили з військомата в військомат, губилися, бо це ж нікому не було потрібно впродовж 30 років, грубо кажучи. А на сьогоднішній день все це треба розгрібати. Людей вже в живих давно нема, бо вони просто від сніду, грубо кажучи, померли 10 років тому, да? А в військкоматі досі стоїть на нього справа. А потім йому приходять повістки, а хтось там починає розказувати, дивіться, як погано працює ТЦК. Звичайно, погано працюють. Для того, щоб воно нормально працювало, ти коли змінюєш місце роботи, йдеш в ТЦК? Чи не йдеш? Коли ти змінюєш свій стан, да, сімейний, ти йдеш в ТЦК, хоча зобов'язаний це робити. І в мене лежить отам от, да, в гримерці мій військовий квиток, де я стою на військовому обліку. Бо я офіційно працевлаштований, кожен рік проходжу звірку даних своїх. І не мобілізований, да? Тобто, грубо кажучи, хоча так само може бути мобілізований, як і будь-який інший громадянин України, відповідно до своєї військово-облікової спеціальності. Бо мене готували для певних функцій. Наступний момент – підготовка резерву, про що також сказав Олександр. Я б не став говорити навіть про демобілізацію, треба говорити про ротацію. Тобто для того, щоб когось забрати з якоїсь ділянки, на ту ділянку треба когось поставити. І треба розуміти, що сьогодні, навіть сьогодні, коли точаться активні бойові дії на Сході, на багатьох інших напрямках в Україні розташовані достатньо чисельні підрозділи. Але вони там так само виконують певні важливі функції. Це також треба усвідомлювати. Але окрім тих підрозділів, які там виконують ці функції, є ще тилові, які готуються виконувати. І будуть поповнювати або один напрямок, або інший напрямок. І лише потім вони будуть опинятися безпосередньо в зоні бойових дій. Навіть опинившись в зоні бойових дій, це ж не означає, що ви обов'язково з автоматом, чи з саперною лопаткою, чи ще з чимось. Є купа спеціальностей. Ну, я не знаю, є ж льотчики, пілоти, їх готують. Ви розумієте, що? Чи може кожен бути пілотом? Відповідь мені здається очевидна. Чи кожен може опанувати РЛС? Я схильний думати, що теж можуть бути певні складнощі. Як людина, яка півроку вчилася, да, на цю спеціальність, вам скажу, що це не так легко. Я скажу про це останок. Олександр казав про те, що за кордоном проходять підготовку наші військові. Як ви думаєте, там потрібні перекладачі? Ну, військові перекладачі. У мене особисто є близька подруга, яка перебуває зараз, ну, я не буду казати, на яких базах і де, але виконує роль військового перекладача. Дівчина. Ну, зрозуміло, тобто не треба думати, якщо у вас є якісь унікальні вміння, знання і навички, то всі зацікавлені в тому, щоб використати ваші сильні сторони, а не ваші слабкі сторони. Якщо ви важите, грубо кажучи, там 240 кілограмів, да, вас ніхто не буде направляти в бій, в рукопашну, розумієте? Але якщо ви при тому є фізиком або кібернетиком, да, то швидше за все ви будете виконувати інші функції, відповідно до ваших знань, вмінь і навичок, і спроможності. Стосовно за кордоном. Можна скажу? І тут я погоджуюся, що дійсно, мабуть, все це треба було краще людям доносити, показувати. І це треба було зробити ще рік тому. На жаль, зараз ми тільки намагаємося це компенсувати з певним запізненням. Але я все-таки в цьому плані лишаюся оптимістом. Я не вірю, що ми переконаємо ухилянтів принципових. Ну от я не вірю в це. На принципових ухилянтів треба діяти методами примусу в межах чинного законодавства. Але я впевнений, що більшість українців не є оцими принциповими ухилянтами. І якщо їм пояснити і зняти ці перестороги, я думаю, що ми вирішимо проблему з мобілізацією. Пане Олександре, як закордонний досвід може нам допомогти от саме в рекрутингу? Дуже важко, тому що, ви знаєте, я вивчав досвід і спілкувався з іноземними колегами, і вони хочуть почути від нас досить часто, розумієте? Тобто вони не знають до кінця, тому що дуже велика війна, і по-різному. Але я вам скажу, що
Різні є підходи. Ну, британці Другу світову готували по 22 тижні. Але ви розумієте, вони не воювали на материку, тобто вони готували в себе. Готувались до певної кампанії. Так? Ми теж можемо збільшити час на підготовку, ми теж можемо використати. Досвід є, який можна, повірте мені. Ну, єдине, що я хочу на завершення сказати, щоб, знаєте, так, зрозуміти, що зараз є напрямок, над яким активно працює в Збройних силах і не тільки. Це напрямок, як використати максимально техніку, зброю, засоби так, щоб мінімізувати втручання людини. Повірте мені, я бачив багато речей вже і знаю, які комусь можуть здатися фантастичними, і багато хто не повірить. Але над ними працюють постійно. І є рішення по тому, як їх застосовувати. Це не тільки дрони. Це вже будуть іноземні дрони, це платформи, які дають можливість дати людям уявлення про зміну. Ми взагалі змінюємо зараз підходи до ведення бойових дій, і тут уже і в нас досвід переймають, і ми переймаємо. Яким чином можна мобільно, ну ви розумієте, що я банальний приклад приведу. Підірвати корабель в Криму можна або ракетою, або дроном, або якщо туди відправити диверсантів. Ну тільки ризики того, що диверсійна група може загинути, дуже високі. Ви розумієте, через те, що там заходи безпеки і все. А якщо підійде надводний дрон і знищить цей корабель, людина буде сидіти за кількасот кілометрів, яка його скеровує, в безпеці і розуміти, що все нормально. І ми виконаємо задачу. Тому по різним напрямкам зараз іде ось ця робота. І, звичайно, це займає час, я скажу відверто. Не все так легко і просто. Але те, щоб працювати на те, аби зменшити фактор людини там, де це можна, ця робота ведеться. І це теж демобілізація. Але тут потрібно що? Мобілізація ресурсів економіки, мобілізація ресурсів бізнесу, індустрії для того, щоб вони сприяли цьому. Оце дуже важливий аспект. І Захід, звичайно, нам допомагає, але зсередини. Оце має бути. Я ще раз сподіваюся, що наступного року вже будуть деякі зразки продемонстровані, які будуть застосовуватися. І там, де треба було раніше 10 людей, буде працювати одна машина. Але а ще пан Валентин згадав про мотивацію. Саме ті бригади, які набираються через рекрутинг, вони найбільше мотивовані, як ви сказали. Як піднімати цю мотивацію? Ну, дивіться, я би просто хотів би додати те, що сказав Олександр, про те, що ведуться такі розробки. Але ким ведуться? Людьми. Ведуться. Людьми. І от ви згадали ці морські дрони, які ми знищували чимало військових кораблів, ну, і в Севастополі, навіть новоросійські. Сі-бейбі, так звані, від СБУ. Так Малюк казав, що це є розробка інженерів Служби безпеки України. Наголошую, інженерів Служби безпеки України. Тобто є певного роду фахівці, які є працівниками Служби безпеки, але вони не є працівниками спецпідрозділу Альфа, да? Тобто вони не снайпери, не мінери. Вони інженери, вони виконують свою функцію. І в результаті це фіналізується в успішних бойових операціях. Тому я повторюся, на сьогоднішній день кожен з нас просто повинен усвідомити, що подобається нам, ми не хочемо, нам доведеться зробити свій внесок. І от те, що Олександр казав також, що на сьогоднішній день всі зацікавлені в тому, щоб максимально ефективно використати як технічний потенціал, так і людський потенціал, і інтелектуальний потенціал. А мотивація має бути, ну, є цинічна мотивація, гроші. Ну, безумовно, має бути відповідна винагорода. Друга – впевненість у тому, що якщо з тобою щось станеться, ти не будеш кинути на призволяще. Що не будуть кинути на призволяще твої рідні, близькі. Що вони будуть забезпечені і якби про них потурбуються. Це дуже важливо для людини, яка ризикує своїм життям. І соціальні перспективи в плані соціальної мобільності. Але повторюся, що все одно лише цими інструментами повною мірою вирішити цю проблему не можна. Бо ті люди, для кого це було важливим, він же ж також, в принципі, вичерпується. Вони вже або там, або... Ну, є люди, просто погоджуються з тим, що не всі про це найдосі знають. Це вже, мабуть, наше недопрацювання, ми маємо на цій ниві працювати також. Панове, про це ми поговоримо наступного разу. Я вам дуже вдячний за те, що ви прийшли в нашу студію, і ми з вами обговорили такі дуже важливі теми. Я нагадаю, що гостями нашої студії сьогодні були Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, та Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Дякую вам. Дякую вам.